Доброго дня! Сьогодні я пропоную узор резинка канадська. Дуже цікавий узор, гарна вона, об'ємна. В'яжеться нескладно. От така її лицева сторона. Так розтягнути. А це зворотній бік. На виворотній. Так. Щоб зв'язати такий узор, необхідно набрати кількість петель кратну трьом. Починаємо. Значить, спочатку в'яжуться перші два ряди в основу, які пізніше не повторюються. Значить, перший ряд в'яжеться одна лицева, дві виворітні, раппорт. Кромочну знімаємо і в'яжемо. Лицева, дві виворітні. Лицева, дві виворітні. Знову лицева. І дві виворітні. Так до кінця ряду. І в кінці кромочну прив'язуємо виворітнею петлею. Наступний ряд в'яжеться. Так, кромочну знімаємо, лицева, лицева і виворітня. Лицева, лицева, виворітня. Лицева, лицева, виворітня. І так до кінця ряду. Виворітня кромочна. І тепер третій ряд і четвертий будуть повторюватися ціле в'язання. Так, значить, третій ряд приступаємо. Знімаємо кромочну, не прив'язуємо. Лицева. Далі між петлями є ниточка. Оцю ниточку кидаємо на спицю і прив'язуємо лицевою. І далі дві виворітні. Знову лицева. Можна не перекидати на спицю, а зразу захопити її і прив'язати лицевою. І дві виворітні. Значить, ми у кожному рапорті додаємо одну петлю. Лицева прив'язується ще одна петля додатково, дві виворітні і кромочна виворітня. І четвертий ряд буде. Ми повинні цю додаткову петлю забрати, щоб кількість петель загадана у ряді не збільшилася. Значить, кромочну знімаємо, лицева, ще одна лицева. А дві петлі виворітні прив'язуємо разом виворітною. І таким чином зменшуємо кількість петель до початкової кількості.
Ще раз лицева, лицева, дві разом виворотні петлі. Лицева, лицева, дві петлі виворотні разом. Лицева, лицева і дві петлі разом виворотні. І кромочна виворотня. Все. І далі повторювати узор третій і четвертий ряд. От, прошу, це вже є виворотня сторона узору. А тут лицева. Така собі канадська резинка. Гарно виглядає в будь-якому виробі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.